Робота, який доглядатиме за врожаєм, створили винахідники з канадського міста Галіфакс. Оснастили його штучним інтелектом і камерою. Машина вміє вишукувати бур'яни, вираховувати кількість пестицидів, щоб їх знищити, а ще визначати рівень вологості ґрунту. На одному з агроконкурсів розробники отримали за цей проект 30 тисяч доларів. Ми приїхали туди і подумали, ой, ми ніяк не зможемо перемогти. Інші винаходи, здавалося, були технологічніші, ніж наш. Я був у захваті. Перемога дала мені зрозуміти, у нас була справді хороша ідея.